27 школярів із Донбасу відкрили для себе Закарпаття. Два тижні діти проведуть у курортному селі Поляна. Тут і вчитимуться, і відпочиватимуть. Усі учні з прифронтових шкіл – Мар'їнки, Красногорівки, Гранітного та Чермалика. За останній рік вони пережили чимало жахіть, бачили війну і смерть. І нині неймовірно радіють двом тижням – спокою, затишку і закарпатської гостинності. 27 школярів 9-х, 10-х та 11-х класів із прифронтових Мар'їнки, Красногорівки, Гранітного та Чермалика два тижні житимуть у Свалявському санаторії на Закарпатті. Ходитимуть у школу в курортному селі Поляна разом з місцевими однолітками. Ці діти весь минулий навчальний рік провели у підвалах, ховаючись від обстрілів. Ми доставили парти, ну і в нас так вийшла така особливість в школі, що у нас невеликі 10-11 клас. Багато дітей вже себе так проявили гарно, вони відповідали, піднімали руки. 16-річний Святослав Сірков із села Чермалик Закарпаття побачив уперше, хоча мріяв тут побувати, адже багато чув про місцеву гостинність, неймовірну природу та цікаву історію. Себе хлопець вважає патріотом України. Кожен чоловік повинен бути патріотом своєї країни і захищати, любити свою країну. Зараз дуже нехороша ситуація у нас на Донбасі. Діти, які пережили жахіття війни, тут побачили зовсім інше життя. Вони нарешті можуть спокійно навчатися та відпочивати. Це радість, мабуть, те, що ми виїхали, якісь нові емоції, яркі, все, ну, все по-другому, як ти відносишся до цього. Дуже добрі люди, які нас зустріли, тут хочеться залишатися. Тут дуже добре. Після уроків організували дозвілля, екскурсії до найкращих куточків Закарпаття, різноманітні майстер-класи, концерти та ігри. Окрім того, дітей знайомлять з культурою та традиціями, годують закарпатськими стравами. Ми коли приїхали, нам дали перше блюдо банаш, це закарпатська кухня. Дуже подобалось. Нас ще чекає багато таких закарпатських блюд, які ми не пробували. Школярі з Донбасу вже знайшли тут і нових друзів. Хочеться більш спілкуватися з ними і вселяти в них якусь віру, більшу надію, що все припиниться і що все буде мирно. Поїздку для школярів із зони АТО організували правоохоронці – місцеві та донецькі. Опікуватися цими дітьми вони почали ще минулої зими. Під час запеклих боїв евакуювали їх у безпечне місце. Тепер намагаються відремонтувати їхні напівзруйновані школи. Школи не відремонтовані, там тільки в стадії ремонту, а вже яка пора, бачите, вже мінусова температура ночами. От, тому міліція Донеччини відповідно займається допомогою ремонтом школ, а міліція Закарпаття взяла на себе зустрічати сюди дітей. У вільний від уроків та екскурсій час місцеві дітлахи разом з гостями вчать патріотичні пісні, щоб у майбутньому спільно розвивати Україну. Світлана Ковбиса, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».